Масштабна програма благоустрою Одеси продовжується. Робити рідне місто ще більш зеленим, чистим та затишним уже стало традицією для багатотисячного студентського колективу Одеської юракадемії. І в цей осінній період молодь провела черговий суботник на 8-й станції Великого фонтану. Разом зі студентами десятки сосен на прибережних схилах висаджували викладачі, керівництво та президент вишу Сергій Ківалов. Для того, щоб було так красиво, як сьогодні, потрібно за цим ухажувати. Я благодарен всем студентам за то, что они все-таки поддерживают тот порядок, те традиции, которые были заложены в нашем университете. А у нас так, поступил в Национальный университет юридической академии или в Международный гуманитарный университет, ты обязательно должен высадить хотя бы одно дерево. И вот эти хорошие традиции, они позволяют нам иметь вот такие зоны, где отдыхают все горожане. Суботники тут – справа звична. Завдяки ним територія 8-ї станції фонтану стала взірцевою. Студенти кажуть, що масовий захід об'єднав представників багатьох факультетів. А озеленення міста вони вважають обов'язком кожного громадянина. Зазначимо, що на даній ділянці, яка належить Одеській юракадемії та Міжнародному гуманітарному університету, проходить траса здоров'я. Одесса – это наш самый любимый родной город, в котором, ну, который приезжает постоянно очень много людей. И наша, я считаю, что самая большая обязанность – это держать его все время в порядке, в чистоте, делать его уютным. И очень хорошо то, что в этом нам помогает наша академия, то, что мы с первого курса с большой радостью сюда приходим, ну, укрепляем склоны, делаем этот город уютней. У нас, как у студентов второго курса факультета прокуратуры и следствия, уже есть такая традиция, вот, как вы видите. Мы каждую субботу приходим и садим сосны, укрепляем склон. Разом з іншими студентами нашого факультету вирішили посадити ялинки. Було висаджено 20 ялинок, також удобрено інші ялинки на всьому склоні факультету цивільної та господарської юстиції. Все це робиться для того, щоб укріпити ґрунт і щоб в майбутньому не було сувів ґрунту на склонах. Взагалі проблема сувів у Одеському регіоні дійсно є катастрофічною. Так, нещодавно масштабні суви ґрунту відбулися у Санджійці, на 16-й станції фонтану, у Крижанівці та Чорноморську. А висадження дерев та кущів не лише прикрашає схил, але й значно його зміцнює. На тепер на 8-й станції висаджено понад 20 тисяч дерев. Тут має бути паркова зона, щоб люди мали можливість відпочити. Тут скамейки потрібно поставити, тут тренажери спортивні у нас є. Ми зараз реконструкцію літніх площадок робимо. І з траси здоров'я, якщо на велосипеді, залишити, піти позайматися спортом на турнік, позайматися на інших тренажерах, які поставлені і використовуються одеситами безплатно, тому що я вважаю, що це реальный вклад Национального университета Одесской юридической академии и Международного гуманитарного университета в озеленение нашего города. А для нас это очень важно, чтобы мы студентов привлекали к труду, а это всегда является одним из главных элементов воспитательной работы. Хотя 95% это иногородние. Из Львова приезжают, из Тернополя, из Ивано-Франковска, из Херсона, из Николаева. Но они все любят свой город. Крім регулярних суботників, раніше тут також були проведені масштабні берегозміцнювальні роботи, встановлені спеціальні гідротехнічні споруди, упорядкована набережна. Про те, що тут були руїни та звалища, сьогодні нагадує лише інформаційний плакат з фотографіями. Щорічно Міжнародний гуманітарний університет витрачає понад 2 мільйони гривень на благоустрій та берегозміцнювальні роботи на набережній. Сейчас самое время высаживать деревья. Вот это у нас образцовая такая зона. И здесь не вложены деньги ни с местного бюджета. Все силами университета и силами наших студентов. Я студентка первого курса, отже, это наш первый суботник. Мы делаем Одессу еще больше красивейшую. Я приехала из города Хмельницкого. Я очень рада, что я имею такую нагоду допомогти этому місту стать более гарнішим. Сегодня мы укрепляем камень. Збираємо листя. Хлопці виконують більш тяжкішу роботу, дівчата більш легше, але я рахую, що це дуже важливо для нас, для самої Одеси. Це якийсь невеличкий наш вклад в це місто.
Студенты Национального университета Одесская юридическая академия сами изъявили желание провести такое масштабное мероприятие, как озеленение и благоустройство склонов на 8-й станции Большого фонтана. Конечно же, я считаю, что это очень хорошее мероприятие, так как это объединяет студентов ради одной большой цели. Нагадаємо, що генпланом, затвердженим у 2015 році, офіційно визнано, що вся прибережна територія перебуває у вкрай небезпечному стані. У зв'язку з цим Сергій Ківалов надіслав депутатський запит прем'єр-міністру щодо виділення 420 мільйонів з державного бюджету для проведення берегозміцнювальних робіт з метою ефективного захисту узбережжя Одещини від руйнування. Однак, очікуючи на допомогу від українського уряду, свій посильний внесок може зробити кожен одесит, долучившись до традиційних суботників, колективу та студентів університетів.